Сьогодні провели в останню земну дорогу доктора економічних наук, професора, завідувача кафедри міжнародних фінансів, академіка, ректора Тернопільського національного економічного університету Сергія Ілліча Юрія. Тернопільським економічним вишем Сергій Юрій керував 10 років. Від 2008 року завідував ще й кафедрою міжнародних фінансів Україно-німецького економічного факультету. Автор близько 200 наукових праць. Керівник і розробник 10 наукових тем державного значення. Науковець підготував більше 25 кандидатів та 5 докторів наук. Брав участь у роботі групи фахівців із підготовки бюджетного кодексу України. Все, що він робив з любов'ю до Бога та з іменем Господнім на устах. Нехай же всемилосердний Господь дарує йому вічний блаженний спокій, вічну пам'ять і оселить в оселях праведних, де немає ні недуги, ні зітхання, а життя безконечне. Нехай Господь прийме його у свої небесні оселі і всіх нас збереже від всякого зла та веде по шляху виконання його заповідей. Амінь. Випускник Тернопільського економічного національного університету, тоді ще Тернопільського фінансово-економічного інституту, експрезидент України Віктор Ющенко згадує, як все починалося з одного корпусу. Тепер економічний університет – повноцінне студентське містечко, завдячуючи саме ректору Сергію Юрію. Дай Бог, щоб кожен із нас залишав такий спадок. Це гідно життя людини. Тому я хочу сказати, Сережа, велике тобі спасибі за той короткий, але дуже плодючий час, який ти прожив на цьому світі. Я звертаюся до кожного із вас, щоб ми у молитовному зверненні до Господа Бога просили одне, щоб він згадав Сергія Ілліча у царстві своєму. Колеги згадують, не пройшло й місяця, як Сергій Юрій, виступаючи на виборах ректора, цитував Ліну Костенко: «Людина ніби не літає, а крила має. Крила має». Тепер, кажуть педагоги економічного університету, Сергій Ілліч окрилюватиме їх на нові звершення, аби продовжувати його справи. Залишаються сиротами його діти, залишаються сиротами і науковці, адже з життя йде великий вчитель, людина, яка вміла порадити, вміла навчити. Своїм прикладом Сергій показував, як можна від студента йти до ректора університету, як від простого пошукувача стати дійсним академіком. Ми пишаємося нашим вчителем. Попри всі нагороди і титули, Сергій Ілліч завжди залишався людиною з великої літери. Він часто зустрічався зі студентами, бо вважав, що саме молодь може зробити Україну багатшою, кращою та справді вільною і незалежною. Сергій багато зробив, і він добру пам'ять залишає у цьому мирському житті. А світла пам'ять про нього завжди буде у наших серцях.